Привіт, друзі! Сьогодні болюча тема. Чутлива шкіра. Шкіра з почервоніннями, шкіра з дерматозом, шкіра, яка яскраво реагує на всі подразники з оточуючого середовища. А перед ефіром я трошечки покажу вам, як за допомогою яскравої помади можна трансформувати свій образ. Це гармонійно. Бежевий одяг, бежеве волосся, бежева підводка, але трошки скучно. Тож давайте додамо родзиночку. І обов'язково в кінці ефіру ми з вами поговоримо, які помади можна використовувати при почервоніннях, а які все-таки не варто. Так, дівчата бояться використовувати помади без олівців. Чому бояться? Тому що іноді час від часу помади розтікаються. Для того, щоб помади не розтікалися, нам треба уникати вертикальних зморшок на обличчі. Горизонтальні зморшки, зморшки довкола очей, вони додають такої, знаєте, дуже приємний милоти обличчю. Тобто, коли людина посміхається і в неї багато лучиків довкола очей, промінчиків, то це, власне, її не псує. А ось вертикальні зморшки, які з'являються при посмішці, вертикальні зморшки над верхньою губою, доволі часто доставляють нам такі собі моральні неприємності. Тож сьогодні поговоримо, за рахунок чого можна усунути поверхневі зморшки, як захистити шкіру від агресії оточуючого середовища, як заспокоїти болючу шкіру, пекучу шкіру, як не викликати подразнення насамперед. І почну я з того, що в мене є такий собі інсайт. Я сьогодні, буквально сьогодні, спробувала і хочу з вами поділитися. У мене напрочуд чутлива шкіра очей. Причому, як не дивно, так склалося, що я людина близько до скандинавського типу, перший, другий фототип по Фіцпатріку, була перенесена волею долі в спекотну країну Іспанію. Я конопата, вся абсолютно, і в мене конопата повіка. Я маю безліч сонцезахисних окулярів, модних, класних, красивих, різних, але я не можу з ними кермувати, я не можу з ними перейти дорогу, і повірте мені, я дуже-дуже намагаюся їх використовувати. Тому що шкіра довкола очей, як ви знаєте, ми завжди про це кажемо з вами, що її легше захистити і зберегти, ніж відновити. Як забрати набряк з повіки, як зробити менш нависаючою повікою повіку? Ми з вами говоримо, коли робимо самомасажі. Коли ви виганяєте зайву рідину з верхньої повіки, повіка відкривається, очі стають більшими, очі стають більше розпахнутими, тож робіть масажі. А що ж робити, коли нам потрібно вдень захистити нашу шкіру? Я шукала дуже багато різних способів, як нанести SPF-фактор на шкіру довкола очей. Я пробувала спреї, я пробувала пудри. Давайте так, спреї попадають в шкіру очей і роблять ще більш чутливою. Це мій власний досвід. І були такі дуже неприємні ситуації, коли я зробила макіяж, маю таку поважну зустріч, використовую якийсь новий сонцезахисний засіб, він потрапляє в очі, в мене починаються сльозитися очі, починає сопли течіння, очі стають скляні. Це доставляє дуже багато дискомфорту, а вмитися немає часу. От немає часу і все. Як зробила, так і пішла. І я плачу, потім іду десь в кафешці, просто змиваю це все, бо купую вологу серветку. Ну, коротше, мрак мрачний. Але я вам показую макіяжі на своєму обличчі і завжди кажу: дівчата, не бійтеся, це в мене не розмазане, це в мене веснянка. Ну, типу, я не те, що як у сорокі візажиста, це в мене веснянка потрапила. Я дуже хотіла захищати шкіру довкола очей. Прям сильно. І я почала шукати і засоби, які підходять і для обличчя, і для очей, і мала алергію за алергією. Ви знаєте, що в нас є партнер, ми його завжди використовуємо, цей легкий крем-гель з SPF 50. Я обрала для нас, для вас, шляхом великої кількості тестування, перетестила, може, понад 50 різних сонцезахисних засобів і обрала саме цей.
Люда пише: добрий день, Женечка, ви чудесна жінка, красотулечка. Ну, взаємо, обіймаю. Дуже приємні, теплі слова. Я обрала цей, але коли я його наносила на шкіру довкола очей, знову починалися сльози, сопли, течіння. В одному з duty free по пораді я там гуглила, шукала. Я купила крем SPF довкола очей, CC крем від Erborian, і пробувала його використовувати. По-перше, він темний. Він прям, ну, і не має світлішого відтінку. Він іде прозорий, але коли його починаєш наносити, він стає, дивіться, він стає такий, ну, дуже темний. Це перше. І друге, як не крути, я на нього знову отримала алергічну реакцію. Знову соплі, знову сльози, купа неприємностей. І нещодавно я вам показувала в ефірі отакі от SPF спреї для обличчя. Це така собі в нас новиночка від нашого партнера. І на обличчя він мені не підійшов. Не підійшов чому? Тому що він дає дуже-дуже таке вуальне, легке тонування на кшталт легесенького фільтру в Інстаграмі, коли ти так зліва вправо змахуєш пальчиком. Дуже легкий. Я нанесла, по відчуттях він мені сподобався. Шкіра геть не реагує на нього, тобто немає підсилення зморшок, його не чутно на обличчі. Це нібито айс. Але для мене конопатої і для дівчат з пігментними плямами замало криючої властивості. І я його спробувала на шийку. На шиї він мені працює дуже добре, тому що я маю кільця Венери, плюс я люблю білий одяг. Плюс я люблю шийні платочки. Ну, бо то подобаються мені всякі такі аксесуари. І, власне, на шиї він мені підійшов добре. Окей? Згладжується нерівномірність кольору на шиї, тому що, знаєте, як на складочках на животі, ти коли засмагаєш, то складочки на животі лишаються білими. І от так само. Тобто, в мене шия різнокольорова. Зараз я затонувала її кольором медіум, але, дівчат, я вам скажу, що медіум це таке, ну, якби не дуже світлий колір, це якраз для дівчат з легкою засмагою. І сьогодні я його спробувала нанести на шкіру довкола очей. Спочатку я взяла пензлик. До речі, підійде будь-який синтетичний пензлик. У мене отакий от є пензлик, китайський, такий смішний. Він под такий. Ну, я потім собі щось прилаштую краще. І як радить виробник, на шийку, до речі, я його рідним пензлем наношу. Це для тонування шиї і обличчя. Є такий рідний пензлик. Їх, правда, на складі всього 5 штук лишилося, мені сказали. Ці тональні креми є, ми дамо вам на них промокоди. На пензлик дамо, на їх мало. Для очей я взяла такий пензлик. Потім я взяла спрей і почала пшакати на нього спреєм. І зрозуміла, знаєте що? Що попадає не тільки на пензлик, а ще й довкола пензлика, тобто дуже напрочуд неекономічно. І тоді я побачила, що в мене є така палетка для змішування. До речі, дівчат, вони є в наявності, і якщо вам сподобається мій спосіб, я вам раджу її купити, вона не є дорога. Для чого? Ми пшакаємо трошечки сюди, отак от, і потім я взяла пензлик, дівчат. І затонувала собі і верхню, і нижню повіку. Затонувала і дуже втішилася, тому що цей тональний крем, прям на ньому не написано, що він має. Зараз, секундочку, зараз, щоб я не збрехала вам. На ньому не написано, що він має SPF-фільтр. Але отут, от, в складі чорним по білому, написано діоксид титану. А це є фізичний фільтр, який відбиває світло, який захищає обличчя і тепер шкіру довкола очей мою від веснянок, від сонячного випромінювання, від навантаження сонцем. І деякі дівчата бояться робити скулову корекцію, я так вскользь скажу, тому що для мене це не є, ну, така дуже велика потреба, шкіра довкола очей так. І за рахунок того, що він невагомий, я вам чітко, я вам просто можу от руку на серце покласти. Не підсиляться ваші зморшки. Не підсиляться. Тобто ви закриєте всі потреби, у вас злегка буде підтонована повіка, це є добре, забереться почервоніння. В мене абсолютно не відреагували очі. Якби вони відреагували, ви б це побачили, вони стають просто як у наркомана в мене.
І я втішилася. Так, можливо, він не є дешевий. Без промокоду він коштує 1600 гривень. Але якщо ми його будемо використовувати зоновано на шкіру довкола очей, ми закриємо її від ультрафіолету. Ми можемо це зробити поверх бази під тіні, або зверху нанести базу під тіні. Тобто це економічно, але теж не повторяйте мої помилки, використовуйте його через якусь поверхню. Чесно зізнаюся, перший раз я просто пшакнула на таку штуку від Вій, на чохольчик, бачите, тут є пляма. Але потім зрозуміла, що все-таки естетичніше для дівчинки буде мати палеточку. Тож користайтеся. Дуже класний спосіб для дівчат світлошкірих. Замовляйте колір Light, Light Nude, а для дівчат, таких як я, по кольору Medium Nude. І будемо захищати шкіру довкола очей, тому що дійсно її легше захистити, ніж відновити. І Цвіточка пише, хочу таку палетку і спрей, палатку-палетку. Так, мені сподобалось. І тепер я знаю, що є такий спосіб, буду таскати його з собою, тому що дійсно це дуже важливо. Тепер давайте розбиратися з чутливою шкірою очей. Очі чутливі бувають дуже-дуже і дуже часто. І дівчата жаліються на те, що наносячи крем довкола очей, він може пекти. Наносячи, наприклад, якісь туші не підходять. Я вам скажу так. Є такі думки, що ви можете використовувати денний крем на все обличчя. Є такі думки, що ви можете його наносити під очі. Але перше, що ви мусите знати, ми можемо не зв'язувати так зв'язані між собою події. Ми купили крем, наслухались псевдознавців і почали крем для обличчя використовувати на шкіру довкола очей. Через якийсь певний час у нас починає падати зір, втомлюватися очі, і ми не проводимо асоціативний ряд. Ми дуже часто не проводимо асоціативні ряди між тим, що трапилось, і тим, що було напередодні. Що може відбуватися? Креми довкола очей, вони перше, що мусять пройти в Європі, це дозвіл офтальмолога на використання на шкірі довкола очей. Це обов'язково. Ви запитаєтеся, Женя, а як же спрей, який ти щойно радила наносити на ділянку довкола очей? Оскільки спрей, один зі способів його нанесення, це розпилення на все обличчя, потім розтушовка пензлем, він також проходив сертифікацію офтальмолога і може бути нанесений безпечно на ділянку довкола очей. Тому я вас застерігаю, будь ласка, не використовувати креми для обличчя. Чому я на цьому наголошую? Скажете, та кожен дебіл знає. Ні, не кожен. Я постійно вчуся. Завтра до мене приїде дівчина з Валенції, жіночка з Валенції, вона маркетолог, і я беру приватний коучинг по штучному інтелекті. Я хочу засвоїти цей сучасний метод спілкування з соцмережами, спілкування з штучним інтелектом. Я плачу шалені кошти, і я вчусь. Нещодавно я придбала курс у одного косметолога. Я люблю в колег купляти щось час від часу. І ось, власне, вона каже, можна наносити крем для обличчя на шкіру довкола очей. Склади в них, певно, однакові. Можливо, але сертифікації офтальмолога 100% немає. До того ж, наш виробник в наші креми довкола очей. У нас є крем заспокійливий, Hydrolife. Це особливо, коли ваша шкіра настільки запалена, що починає утворюватися суха корочка. Тут є пантенол, заспокійливі, зволожуючі, дуже легкі компоненти. Він такий напрочуд легкий, але сильно зволожуючий. Та? Тобто, перше, це те, що він одобрений офтальмологами, я сказала. Друге, наша фабрика-виробник робить для шкіри довкола очей мікрофлюідифікацію молекули. Тобто він дрібніший. Він легший, оскільки шкіра довкола очей, вона тонша. І коли ми використовуємо щільнішкі креми на шкіру під очі, то ми можемо отримати набряк.
Оскільки створюється, я таки, знаєте, серйозну тему завела, і дивлюся, в мене така жінка сидить серйозна, переді мною мені аж лячно. Давайте простіше. Коли ми наносимо щільні креми довкола очей, вони створюють плівку, створюють оклюзію. І за рахунок цього ми можемо отримати набряк і знову-таки не просоціювати. У мене в малої був атопічний дерматит, була дуже сильна алергія в дитинстві, ми не могли зрозуміти, ми ходили від дієтолога, від дерматолога до дерматолога і не могли зрозуміти, що то таке коїться з Мелісою. І потім я дізналася, що це реакція на пральний порошок. Уявляєте? Просто ми перепрали всі речі дитячим порошком і в неї ця алергія пройшла. Нещодавно тут повторилося те саме. Меліса видала мені знову висипку на тілі. Я купила екопорошок, він нефіга не відстірує, тобто плями треба запирати вручну, тому що він дуже делікатний. Купила 5 літрів, перепрала все потрошку і в Меліси перестала бути алергічна реакція. Це відповідь імунної системи, розумієте? Тому це от зміцнення імунітету, це така собі історія. Особливо зараз, коли в нас є віруси всякі. Ви знаєте, що хтось гинув від того, що імунна система давала погану відповідь, а спортсмени дуже сильні, такі молоді хлопці, гинули від того, що система імунна давала потужну відповідь. Що таке алергія? Це потужна відповідь імунної системи. Тому, будь ласка, не треба ніяких імуностимуляторів. Зараз за імуностимулятори я собі взяла правильне харчування. Я ще раз наголошую, дівчата, окей, хрен з ним, то російськомовний контент. Я натрапила на розкішне відео, після якого я зрозуміла, нащо їсти салати. І я купила 2 розкішних салатнічка. Дуже красивих. Я вам зараз їх покажу навіть. Я просто хочу, щоб ви такі, як і я, подумали, передумали. Дивіться, купила красивий салатничок, такий в очі, він мотивував мене їсти смачно, так? Купила проростки різні, всякі, пророщені, оце пророщений редис, до речі, гострий на смак, дуже смачний, пророщений, так, у мене багато паростків, всяких-всяких. Для того, що, якщо ліниво, я іноді купую суміш, дивіться, суміш 4, тут і морква, я її не люблю чистити, не люблю різати, морква, капуста, салат айсберг і ще якась єрунда, не бачу четвертої. Три бачу, четвертої не бачу. Купила руколу, купила якусь таку травичку, тобто це все насіння додаю, авокадо додаю, заправляю або сметанкою з соєвим соусом. І я вам просто раджу, якщо вам цікаво, я скину вам посилання на то відео. В мене перевернулося світосприйняття. Мені чесно було ліниво порізати салат. І взагалі я люблю більше рибу, морепродукти і м'яско. Зараз я залишила морепродукти, я кладу оселедець, купую в магазинах українських, купую оселедець, я ріжу в салат оселедець, я ріжу в салат червону рибку, я кидаю в салат креветки, я кидаю в салат тунець, ну це все різні салати. І я почала за тиждень часу, дівчата, класно, прям класно. Я не знаю, чи помічаєте ви чи ні, але я помічаю, в мене відкрилися ще більше повіки, тобто набряки стали менше. Взагалі я себе почуваю більш здоровішою, змінився стул, ну, взагалі, ну, коротше, поїхали. Ми ж про косметику, але я думаю, що вам цікаво, коли я ділюся своїми і такими інсайтами. Правда? Напишіть коментарі. Так от, неправильно вибраний шампунь може дати алергію на очі, може дати підвищену чутливість шкіри, зміна парфумів може дати підвищену чутливість шкіри, розумієте, купа всього може дати підвищену чутливість шкіри. Ми мусимо це усвідомлювати і не пов'язувати, знаєте, тепле з м'яким або тепле з твердим, це не порівнювати їх, це абсолютно різні історії. Так от, перше, змивка довкола очей, мусить бути змивкою довкола очей. Ви отримуєте зневоднену шкіру повіки, коли ви умиваєте вашу туш гелем для вмивання. Гелі для вмивання, їх основна задача – змити надлишок сального секрету. Вони не змивають ні тональні креми, ні SPF-креми, тому вони є другим етапом очищення після молочка і тоніка. Робимо спочатку молочко, потім умиваємося. І потім вже тонізуємося. Тобто гель для вмивання – це не єдиний
це другий етап. Його можна уникати абсолютно спокійно. Для шкіри довкола очей, киці мої, мені тішить, що в італійців очі, як і у нас, очі. У нас є дві змивки для очей. Для тих дівчат, хто користується водостійкою косметикою і, наприклад, мають доволі потужне, знаєте, водостійкі помади, водостійка косметика, люблять жирненькі змивки, двохфазка, на неї зараз буде промокод, однофазова рідина, концентрована, гелеподібна. Якщо ви хочете зекономити з бюджетки, я теж вам дам промокод. Зараз всі промокоди в нашому вайбері. Хто ще не в вайбері, пишіть мінус вайбер, ми вам пояснимо, як отримати промокоди. І коли ми змиваємо правильним засобом, ми теж мусимо пам'ятати, що зняття макіяжу з очей це є процес хімічний, не фізичний. Та не тріть свою повіку, поставте просто ватний диск, засніть на 10 секунд. Не спішіться, витріть з зовнішнього кута до внутрішнього, не травмуючи, не розтягуючи вашу повіку. Перевертаєте ватний диск і витираєте другою стороною. Здавалося б, я такі звичайні банальні речі говорю, але не всі знають, чому двохфазка є двохфазка. Це олія, це рідина, це очищує, це забирає очищення. Збовтуємо, наносимо на ватний диск, тримаємо його трошечки горизонтально, пару секунд. Вода опускається донизу, жир піднімається доверху, жир прикладаємо, перевертаємо водою, завершуємо процеси очищення не просто водою, а зволожуючою, поживною, класною водою. Якщо ж ви любите, у вас чутливі очі, є контактні лінзи, ви любите, наприклад, використовувати не двохфазові рідини, на вологий ватний диск наносимо цей крем-гель. Гель, бачите, дуже повільно піднімається, вам не видно, дуже повільно піднімається повітря, тобто це така трошки гелеподібна структура, дуже економічна. Не економте, теж дамо промокод, не економте. Нехай ваша рідина для зняття макіяжу з очей буде рідиною для зняття макіяжу з очей. Домовились? І чудовий спосіб це все-таки тонувати або захищати шкіру повіки. Далі, стосовно шкіри довкола очей. Якщо у вас є доволі інтенсивні зморшки, але на крем Рінова ви не можете собі розкошелитись. Крем з еластином – найпотужніший крем з базової лінійки, який зволожує, живить і покращує шкіру довкола очей. Ну і самий хід продажів – крем від сенсів і набріків наш італійський, тому що він покращує мікроциркуляцію довкола очей. На них теж буде промокод. Давайте повертаємося до обличчя. Чому почервоніння? Чутливі шкіри, чому вони так небезпечні? Ну, здавалося б, окей, ну почервоніла шкіра і менше з тим, ну лущиться і менше з тим. Взагалі, знаєте, от як вихована дитина, вона доставляє мамі дуже мало неприємностей, але мама, знаєте, як кажуть психологи, неважливо, скільки часу ти приділяєш дитині, цілий день, чи ти одну-дві години в день буваєш тільки з дитиною. Ти виключаєш гаджети, ти її слухаєш, ти уважно дивишся її в очі, ти з нею граєшся. І вихована дитина потім не доставляє неприємностей. Виплакана шкіра заставляє вас забути про неї протягом дня. Вона класно тримає макіяж, а найголовніше, вона має свій власний крутий імунітет. Чому мені зайшло то відео про кишківник? Тому що там дуже говорилося про наші мікроби, про нашу мікробіоту. І я вам завжди кажу, дівчата, в нас є власна лабораторія на шкірі, наша власна мікробіота. Якщо вона у вас потужна і викликана, ті мікроби, які живуть на вашій шкірі, та ви можете отак обличчям в калюжу заснути. Боже, яке красиве волосся. Мама дорогенька. Клас, бачите, це я сьогодні мила, вкладала, старалася. Можете обличчям в калюжу заснути, вам нічого не буде. Але коли в нас є почервоніння, що таке почервоніння? Давайте згадувати. В нас є на шкірі мертвий епідерміс. Це він той красивий, гладенький, бежевий епідерміс, він має бежевий колір. Ті клітини, які мають рожевий колір, про що це свідчить?
В епідермісі кровоносних судин немає. Кровоносні судини є лише в дермі. Будьте уважні, в епідермісі нема кровоносних судин. Коли витончується наш епідерміс, він стає прозорим, і в нас просвітлюються кровоносні судини, обличчя яскраво червоніє. Або на перепади температури червоніє, або на там алкоголь червоніє, або на фізичне навантаження червоніє, або на стрес червоніє, обличчя червоніє, і фільтр красивий, бежевий з мертвих клітин епідермісу не закриває. Тобто спалахуємо ми всі. Ви думаєте, що в мене кров не приливає до обличчя, коли я хвилююсь? Приливає у всіх. Це фізіологічна реакція, підвищується кортизол, покращується кровообіг для того, щоб ми могли бігти або воювати. У всіх. Але отого фільтру немає, розумієте, нема захисного шару з мертвих клітин епідермісу. Його зв'язує та сама гідроліпідна мантія, в якій живуть ті самі наші мікробіота, наші мікроби. І коли ви просто доторкнулися брудним телефоном до обличчя, якщо у вас офісний телефон, а у вашої коліжанки акне, вона вам приліпила бактерію до обличчя. Світочка, візьми відповідь, дайте відповідь. Ви опа! І ваші рожеві клітини, не маючи імунітету, забрали на себе. І ви маєте висипку в зрілому віці. Потім постпігментацію. Ну, така собі історія. Постпігментація лікується дуже дорого, дуже складно. Дуже дорого і дуже складно. Так чому б собі не відновити імунітет? Я зараз собі в кишківнику відновляю на обличчі. Бо я вам скажу так. У мене є одна людина знайома. Він, падлюка, дуже рідко помиляється. Він до війни поїхав, бо він знав, що буде війна, він знав, що буде коронавірус, він розбирається в людях як сканер. І оце недобре створіння. Я завжди на нього злюся. Чому? Тому що він мені каже неприємні новини. Звичайно, є якийсь маленький відсоток, де він трошечки перестраховується. Але зараз він мені сказав: Женя, готуйся, в жовтні-листопаді буде мавп'ячий грип, 10% не виживають, вакцини немає, буде карантин. Я кажу, окей, ладно, я буду їсти салати, я замовила собі пробіотики для кишківника, зараз чекаю їх, доставку дуже потужні. І я затарю нам склад, щоб не було як в коронавірус, коли в нас закінчилася вся косметика. Тобто я його заповню повністю. А що ж робити з обличчям? Коли народжується дитинка недоношена, вона має червоний колір шкіри. Коли в нас дитинка доношена, вона менше червона. Імунітет у недоношеної дитинки слабший, ніж у доношеної дитинки. Так само ваші рожеві клітини мають слабкий імунітет. Неправильним доглядом ми пошкоджуємо гідроліпідну мантію, висушимо її, і там не може жити мікробіом. І ми відкриті до всього. Окей. Тепер давайте поділимо нас на категорії. Шкіра чутлива, схильна до почервоніння, пече, і при тому вона жирна. Шкіра чутлива, схильна до почервоніння, при тому вона суха. Ділимо. Якщо шкіра жирна, перше, що ви мусите засвоїти, чим більше ви забираєте зі шкіри води, тим більше жиру вона дає, вона боїться згоріти. У нас немає, ми всі не допиваємо води. Ну, всі, абсолютно. Навіть я іноді не допиваю. Зараз на ефір не поставила собі чашку, вже сохне в роті. У нас немає води, тому коли ми забираємо зі шкіри воду, чим забираємо? Неправильним очищенням. Тобто, перше, що ви мусите почати, звичайно, з очищення тонізування для чутливої шкіри, молочко, тонік, забираємо умивання. Я в кожному ефірі про це говорю. Кому потрібна більш детальна консультація, моя команда вас проконсультує. Молочко, тонік для чутливої шкіри. Спеціально для шкіри з опіками, для шкіри болючої, пекучої. Зробили очищення тонізування. Далі ви мусите знати. Якщо шкіра виділяє багато води, а ви їй дасте воду, то вона буде переставати виділяти надлишок жиру, бо жир вона виділяє, щоб не згоріти. Вона бачить, що у вас проблема, у вас травма, і вона починає захищатися жиром. Тому, коли ви знежирюєте шкіру, вона вам бац жиру. Ви її ще раз умили, маски, скраби, пілінги, намагаємося знежирити шкіру, вона жир дає. Тому розкішна серія. Що зі стовбуровими клітинами? Зараз буде на промокоді. Для нашої чутливої,
схильної до жирності шкіри, яка любить дуже легкі структури. Сироватка зі стовбуровими клітинами, крем зі стовбуровими клітинами. Це повноцінні зволожуючі, поживні, омолоджуючі засоби, які до того ж ще мають стовбурові клітини. Для сухої, я зараз розкажу більш детально, просто поки хочу разом це сказати. Для сухої шкіри або схильної до сухості, сироватка зі стовбуровими клітинами оливкової олії і такий самий крем зі стовбуровими клітинами оливкової олії. Теж повноцінний крем, але більш жирніший, він не щільний, дуже легкий, але має дуже приємний аромат і має хороші зволожуючі поживні властивості. Що робить стовбурова клітина? Перше, вона починає будувати те, що болить. Стовбурова клітина – це як гроші, розумієте? От у вас є гроші, і першим ви закриваєте всі болючі питання. Комуналку, оплату школи дітей, харчування. Якщо лишається, ви покупаєте собі одяг. Якщо лишається, починаєте подорожувати, купляєте техніку, робите ремонт. Так само і стовбурова клітина. Вона йде спочатку туди, куди болить. І вона спочатку починає нам допомагати виробляти кератиноцити. Тобто вона починає заліковувати травмований епідерміс. Одне скажу, я думаю, що все це знають. Якщо шкіра лущиться, її треба відновлювати, а не відлущити. Лущиться шкіра та, яка завчасно втрачає епідерміс, я вас дуже прошу, ніяких щіточок, ніяких нічого, не тріть її. Наносьте дуже делікатне очищення, будь ласка, молочко тонік і нормальне відновлення. Сироватка – потужний концентрат, прям потужний концентрат, який дає оці самі стовбурові клітини. Відбудовуються кератиноцити, закривається пошкодження на шкірі. Вже через тиждень яскравість почервоніння значно зменшується. За 14 днів відбудовується до 50% епідермісу. За місяць часу ви себе почуваєте дуже круто. Прям сильно потужна шкіра. Далі. Кератиноцити сформувалися. Вона йде працювати до фібробластів. Особливо стовбурова клітина оливкової олії, вона дуже подібна по структурі до наших фібробластів. І починається виділення нових, здорових, потужних клітин. Також стовбурові клітини вступають в обволікування ваших травмованих судин. І якщо судини мають погане покриття, якщо в нас слабкі судини, відбудовується судинна сіточка. Тобто стовбурові клітини – це клітини no-name, це такі, знаєте, як... Вони вбудовуються замість всіх пошкоджених клітин і потроху, помалу, помалу, помалу вони їх відбудовують по ступені вашої необхідності. Це приблизно так само, як дівчата, я прочитала питання і трошки відволіклась. Це приблизно так само, коли ми починаємо пити колаген всередину, він йде спочатку до внутрішніх органів і по остаточному принципу він йде тільки до шкіри, до волосся, до наших нігтів. Але от стовбурові клітини лікують спочатку те, що боляче, а потім вже будують нові клітини. Чому я не бачу в нашій косметиці засобів зі стовбуровими клітинами? Хотілося купити десь ближче додому, але не знаходила ще. А, в іншій косметиці засобів, в продуктових магазинах є такі окремі великі стенди з доглядовою косметикою. В Єві Соло, там, таких от звичайних H&M є теж стенди з косметикою, і там багато косметики на будь-який вибір. Просто стовбурові клітини не так просто виростити. Наприклад, стовбурові клітини оливкової олії, щоб ви розуміли, це не беруть там з дерева, не вбивають ту оливу, її не вбивають, беруть черенки, вирощують там стовбурові клітиночки, там такий складний процес. Тобто спочатку стовбурові клітини на зрізі, тобто відрізають частину дерева, виділяються стовбурові клітини, потім їх знімають в лабораторії, вирощують, потім їх... як в смузі, дрібно
дрібно подрібнюють, і в певних умовах під нормальним тиском, під нормальним киснем це все вирощується в лабораторії. Потім додає, тобто для цього треба дуже серйозні лабораторні умови, і це можуть робити тільки такі потужні, серйозні фабрики, маленьке підприємство, яке не має таких можливостей хімічних, таких можливостей потужностей лабораторних, на жаль, не може виробити цю серію, тому вона доступна тільки у поважних брендів. Тому я вибачаюсь, ви не знайдете, і вони не є дорогі, можете пробувати наші серії, особливо серія зі стовбуровими клітинами, вона не є прям дуже сильно дорога. Але якщо вам прям хочеться зекономити, і у вас чутлива шкіра, в нас є бюджетна лінійка, її дуже люблять підлітки, її дуже люблять мами підлітків купляти підліткам, люблять чоловіки, у нас є серія з календулою, яка також дуже класно заспокоює, ви знаєте, у календули є такі властивості. У нас, до речі, великий тонік з календули, ще буде на промокоді, покажу, не наготувала вам його. Календула заспокоює, в календулі теж є сироватка, вона має дуже приємний, гелеподібний такий склад, вона дуже класно пахне, має сироватку і має крем-флюїд, і має класичний крем. Крем-флюїд 100 мл по ціні як 50 мл, тому дівчата залюбки купують своїм чоловікам. Після гоління дуже заспокоює сироватка зі стовбуровими клітинами, крем-гель дуже легкий, такий, ну такий дуже і не дуже, він і зволожує одночасно. Тобто 100 мл з дозатором, класна структура. Якщо ви не можете собі дозволити Вітапеле, будь ласка, дуже хороший як альтернативний варіант, це календула. Що ж з приводу, послідовні ще раз покажу і розкажу, які маски і що з декоративки. У нас є гідролат для чутливої шкіри, ви можете його носити з собою, орошати протягом дня обличчя, також використовувати для покращення, поліпшення, нанесення вашого очищувачого засобу. Якщо ви любите умиватися, відмініть тимчасову воду, ну купіть 2-3 гідролатика. Що ми робимо? Зняли з мивочкою, зі шкіри довкола очей зняли макіяж. Потім ми з вами попшикали обличчя гідролатом для чутливої шкіри. Якраз можете собі очі домити, як ви просите, деякі дівчата хочуть домивати водичку очі. Ця водичка дистильована з екстрактами певних рослин, які допомагають заспокоювати чутливу шкіру. Після того ми протираємо обличчя молочком, протираємо його тоніком і наносимо вашу звичайну серію. Якщо жирна, ми домовилися, це серія зі стовбуровими клітинами. Якщо суха, то з оливою, вона теж містить стовбурові клітини. І бюджетний варіант серія з календулою. Що стосовно масок? Найліпші заспокійливі маски. Це маска з календулою, особливо, якщо є купероз і висипка. І маска Hydrolife, яка дуже класно діє, коли є лущення. Вони обидві прозорі. Я вже казала, я їх використовую як маску-невидимку, коли я їду з спортзали додому. Я ходжу в басейн. І як не крути, на акваеробіці мені постійно летять бризки води в обличчя. Чомусь чешеться ніс, чомусь чешеться між бровами. І коли я на акві, я постійно, ну як, все одно попадає хлорована вода. Там десь сусід плаває якимсь серйозним батерфляєм і кожен раз тебе орошає водою. Бризкає так, що я відвертаю голову, коли я просто плаваю. Та на акваеробіці завжди попадає вода. Тому коли я поплавала, помила голову, їду додому, сушу я волосся вдома, тому що мені потрібні такі спеціальні розчески. Коли в мене є якісь такі події, після спортзалу я беру ту розчіску з собою, але зазвичай я сушу вдома, я їх маю дві, але таскати їх дуже доволі складно. Я наношу ці маски і їду прямо з ними за кермом, і це невидима маска, і тому дуже добре з нею добираюся додому, потім змиваю і вже роблю свої всі процедури. Теж можете зловити мій лайфхак в такому плані. Добре, давайте поговоримо про декоративку. Ніколи в житті. Ніколи почервоніння у нас не бувають червоного кольору. Почервоніння зазвичай мають такий вот відтіночок. Тому, якщо ви хочете не підкреслювати ваші почервоніння, ви мусите уникати в одязі, що знаходиться близько до обличчя,
В кольорі волосся. Колись бабки таким кольором малювали волосся. До речі, не тільки бабки. Один час, десь в 2008 році, були дуже модні махагон і бургунді. О, згадала, я древня жінка. Свої 44, я пам'ятаю, що таке махагон і бургунді. Та, оці відтінки, дівчата, витягують всі почервоніння. Не можна використовувати ці, тому що вони протилежні по кольорному колу, і вони роблять яскравіші почервоніння, тому не дуже їх активно використовувати. А ці взагалі дуже-дуже небезпечні в макіяжі. Тому така помада, 82-га Вічнічна, яку я використала зараз, вона абсолютно безпечна при почервонінням на обличчі. Також оранжеві рум'яна, оранжеві, не рожеві, а оранжеві, персикові. А ще іноді, якщо дуже червоне обличчя, то оранжеві. Отакий от від Вістудіо в мене відтіночок. Абсолютно не підкреслює почервоніння. Також можете мати. Дівчата вам підберуть список помад, які не підкреслюють почервоніння, але я вам все одно трошки покажу. 50-та помада. Помада must have, улюблена всіми помада, вона абсолютно нейтрально відноситься до почервоніння. 42-га помада може бути, якщо ви любите перламутр, 42-га помада для дівчат з червоними щічками. 27-ма, 77-ма, 15-та, всі помади без вмісту. А що ви скажете? Бежеві теж можуть бути. Така от помадка теж може бути 15. Скажете, я не люблю оранжеві. Женя любить оранжеві, я оранжеві не люблю. Зараз покажу вам ще 12-та. Ні, перша. Теж тепленька помада. 12-та помада Моніки Білуччі, теплий червоний. Абсолютно нейтральний до почервонінь. Спокійно. 12-та. І якщо ви не любите червоний, а любите рожевий, вам треба його перелюбити. Оці дуже небезпечні відтінки, які схожі на гематомку, які схожі на ваші почервоніння, це все є дуже і дуже небезпечно, оскільки дуже подібно до нашого почервоніння. Оце все, ця кольорна гама схожа на почервоніння. Тому її використовувати абсолютно не можна. Та, з бежевих помад 83-я бежева, тепленька, абсолютно, дуже лакове, красиве покриття, така як оця моя, то що я зараз нанесла. 51-ша теж буде добре, 62-га, тобто по бежиках можете гуляти спокійно, по бежиках любих. 33-я, оці всі коричневато-рудуваті, бежеві, спокійні, вперед. Дякую, Жені, за цікаву інформацію. Хотілося б дізнатися, де можна замовити пробіотики для кишківника і ще як потрібно харчуватися, щоб це приносило користь для шкіри обличчя, особливо для тих, кому 50+. Дівчаточка, я скину посилання, скину його своїй команді, а вони вам дадуть відповідь, бо я зараз після ефіру буду бігти до психолога. Я не знаю, дівчат, купила 5 собі. Блін, пакет з п'яти сесій. Ну, якесь то не моє, ви знаєте. Просто треба доходити вже два. Я не знаю. Мені здається, я все сама знаю. Отака в мене завищена самооцінка. Щось мені вистачає. Ну, якби я витрачаю час, я не бачу ніяких змін. Можливо, я не туди попала, купу перепробувала, дуже хочеться знайти щось офлайн, щось якісне, але поки не везе. З пробіотиками. Seed.com це для тих, хто знаходиться за кордоном. Є сайт, я на ньому замовила. Найкращі пробіотики, які радили якраз в тому відео, яке я вам сказала. Я замовила і для себе, і для дитини. На цьому сайті зараз чекаю на них. Seed через S, як долар, 2ED.com. На цьому сайті замовила. І, до речі, там є якась така штука, що можна давати там, радити другу, там щось на кшталт мережі. Я такого не використовувала. Але якщо будете хотіти промокод, можемо потім з тим побавитись. Женя, вітаю вас. Я замітила, що крем Рінова для обличчя і очей має з часом якийсь неприємний запах. При цьому, що термін не закінчився. Може це бути зв'язано з сильною жирою? Дякую.
Може бути, тоді все-таки попробуйте, якщо в квартирі досить тепло і ви не завжди використовуєте кондиціонер, просто попробуйте тоді його переставити в дверцята холодильника. Оксан, я теж користуюся Ріновою на день. Він в мене стоїть в ванні, але я його використовую багато. Я беру його на обличчя, шию, декольте, і в мене ще не заванювався він ніколи. Попробуйте, поки жарко, перемістити в дверцята холодильника. І теж пильнуйте. Так, я знаю, Оксан, що це не ваша історія. Дівчата, пишіть перманентним маркером 6 місяців з моменту відкриття. Я на вечір користуюся серією з кислотами, але у мене трохи підвищується чутливість, щоб ви порадили взяти на ранок. Марія, якщо ви на вечір використовуєте засоби з кислотами, перше, що б я вам хотіла порадити, це правильне їх нанесення. У нас є ділянки на обличчі, які більш чутливі і менш чутливі. Ці активні інгредієнти: альфа-гідроксильні кислоти, ретинол, саліцилові кислоти, ну, крім, скоріше, аскорбінової кислоти, ми наносимо на долоньки і починаємо з неактивних, нереактивних ділянок шкіри. Дівчата, послухайте уважно, це важливо. Ми наносимо на долоньки і починаємо наносити з оцієї ділянки щоки. На неї мало дує вітер, мало світить сонце. Це наша ділянка, на якій вкрай рідко бувають почервоніння. Абсолютно рідко бувають почервоніння. І чутливість тут не підвищена. Нанесли сюди, нанесли сюди, нанесли на чоло, на шийку. І залишками ми підбираємося вже до середини носика, до наших криців носика, на найчутливіші ділянки і на спинку носа. Тепер по типу шкіри обираєте собі заспокійливий ранішній догляд, відновлюючи, заспокійливий, будуючи. Що роблять кислоти в вечірньому догляді? Вони руйнують верхній шар епідермісу, тим чином забираючи пігментні плями. Вони зміцнюють стінки судин, вони дуже класно працюють. Але питання в тому, що нам потрібен будівельний матеріал це для того, щоб відновити той епідерміс, який розчинили. Оскільки розчинений епідерміс, він, коли він розчиняється, він кличе нові клітини на поверхню і таким чином регенерує і оновлює нашу шкіру, що є дуже-дуже корисно. У мене на ніч теж кислотні засоби. І молочко тонік з червоним виноградом, і серія від пігментації, або серія з альфа-гідроксильними кислотами, так само, як у вас. Тому дуже хороше питання. Ставлю лайк. На ранок ми беремо і в залежності від типу шкіри обираємо відновлюючу серію. Це може бути якраз для сухої шкіри серія, яка зараз на промокоді з оливою, і для жирної шкіри серія зі стовбуровими клітинами. Буде дуже хороша серія. Питання в тому, що стовбурові клітини ще мають один такий дуже важливий чинник. Вони мають антиоксиданти і добре підходять для дівчат, які знаходяться в великих індустріальних містах або містах, де багато машин, де є багато вихлопних газів, має потужні антиоксиданти. Для тих, хто часто працює біля комп'ютера, для тих, хто палить, стовбурові клітини містять антиоксиданти обов'язково. І вони ще включають наші власні антиоксиданти. Це класно. Тобто, чим подобається мені функціонал стовбурової клітини, що вона не тільки вбудовується, а ще допомагає будувати. Це дуже класно. Чи можна після тоніка з ахакислотами наносити маску з вітаміном С? Надія, спостерігайте за собою. Якщо вас пропускає такий комплекс шкіри, це буде потужне відновлення. Це буде потужне відновлення. Тому дивіться, як відреагує ваша шкіра. Ступінь чутливості всіх дівчат різна. Я, наприклад, ще раз вам також кажу, що от, якщо ви ще після цього хочете сироватку якусь активну, то починайте з неактивних ділянок її наносити. Та? Такі потужно ви взяли. І там аскорбінова кислота, там альфа-гідроксильна кислота. І на раночок не забувайте, поки не знаю, чи продовжимо, не продовжимо промокод на SPF. Крем, не я його поставила. Так, не забувайте, на раночок все-таки захищаєтеся SPF-ом. Я ще додатково SPF пудру на себе наляпую. Ну, коротше, все в одному. Добрий день, з Познані. Привіт, привіт. Женічка, чи можна під наш крем з ретинолом використовувати сироватку з виноградом? Розумію, що не по темі, буду дуже вдячна за відповідь. Зараз разом з вами, як завжди, змістовно і цікаво, завжди з вами і нашою косметикою. Дякую, Альонушка. Ні,
Ні, сироватка з вітаміном С від червоного винограду буде нейтралізувати дію міорелаксантів. Рідома буде працювати, але не його міорелаксантні властивості. Тому розводьте цю історію по часу або по часу доби. Тамарочка мені передвіщає, каже дівчаточка, харчування 4-4 плюс 2, поснідали 4 години, ні-ні, просто проходите по всяких перекусів, пийте водичку в цей час, тоді допомагає проходити по всяких перекусів. Дякую, Тамара. Женя, у вас все прекрасно, а щастя прийде, коли ви його не чекаєте. Ваші слова до Богу вуха. Знаєте, я вам чесно скажу, в моєму житті всі значущі події трапляються, коли я їх не чекаю. Тому я думаю, що буде свято і на моїй вулиці обов'язково. Чи обов'язково користуватися сонцезахистом на цю серію? Чи не провокує вона фотопошкодження шкіри? Чи провокує стовбурові клітини фотопошкодження шкіри? Ні. Якщо ви живете в місті сонячної неактивності, десь там, де доволі прохолодно. У нас є дівчата з Великобританії, з Данії, Швеції. В них вже доволі прохолодно. Ні, тоді не треба ставити SPF, якщо ви на ніч не використовуєте кислоти. Нам буде нормально захищати вам шкіру. Якщо ви на ніч використовуєте активні інгредієнти омолоджуючі, то так, завжди SPF іде парою. Ще момент, на що я хотіла дуже наголосити. Це те, що все-таки, якщо у вас є почервоніння таке дуже активне, поки воно не стане бежевого кольору, SPF-ку використовуйте. Тому що пігмент меланін – це сонцезахисний і, головне, протизапальний компонент. І якщо у вас є запалення на шкірі, будь-то акне, почервоніння, меланін буде спрямовуватися туди, щоб захистити вас від сонячного проміння. Тому поки є почервоніння, SPF-ку обов'язково. Почервоніння проходить, спокійно користуємося цими серіями. Дякую, дуже багато питань. Дякую, мені дуже приємно. У мене теж чутлива шкіра, але маю обмежені фінансові можливості. Як можна зекономити? Яку дешевшу серію порекомендуєте? Дивіться, Софія, абсолютно прийнятна по ціні. І за рахунок того, що є великий об'єм 100 мл, підходить навіть підліткам по ціні. Поділіть просто ціну цього засобу на двоє, і ви побачите, наскільки він буде дешевше, ніж мас-маркет крем. Крем з календулою заспокоює, сироватка знімає лущення. Якщо не можете собі дозволити, хоча б крем з календулою. Заспокійливий тонік з ромашкою або з календулою. З ромашкою це коли немає висипки, коли є лущення, наприклад. Тут, коли є висипка, вже почервоніння таке запалене з календулою. На них теж буде промокод. Тобто це взагалі дуже дешева комбінація. Ви берете, наприклад, молочко для чутливої шкіри, берете до неї тонік з більш дешевшої серії і берете собі цей крем-флюїд. Якщо ви візьмете в великій упаковці молочко для чутливої шкіри, теж буде можливість зекономити. Після гоління маю чутливість і подразнення, не можу дати ради. Я так розумію, що ви маєте на увазі скоріше тіло. Знаєте, я скажу так: чоловіки після гоління люблять серію з календулою. Якщо ми про обличчя, то дає дуже хороші результати. Заспокоює, тому що гоління це є такий все-таки станок, він зрізає не тільки волосину, він зрізає поверхневий шар епідермісу. Тому чоловіки так повільно старіють, бо вони завжди собі роблять пілінг такий примусовий, особливо ті, що часто голяться. І вони люблять серію з календули. Вона заспокоює, загоює ранки, дуже добре. До речі, в мене одна клієнтка навчила мене, як вона чоловіку дає тонік протирати обличчя. Вона йому замість ватних дисків нарізала такий вафельний рушничок і дає шматочки, а він викидає їх одразу. Там стоїть смітничок, в неї, де вона ватні диски кидає. Вона йому нарізала вафельного рушничка, і він тоніком з календули протирає. Каже, що в нього після того зморшок стало менше, бо він користується серією Рінова. Не календулою, він бере собі сироватку і крем довкола очей Рінова. Повірте, бувають і такі чоловіки. Що, любі мої, ми годинку в ефірі. Мені здається, він вийшов динамічним, дуже класним. Все-таки, якщо ви не змогли поборотися з почервоніннями, треба тоді їх маскувати.
Маскування змиваємо, пам'ятаєте, все жирне розчинюється. Все жирне розчинюється молочком, тому якщо ми використовуємо SPF або коректор, або тональний крем, використовуємо молочко для очищення. У нас є чудові коректори, я їх обожнюю, їх отакий от великий асортимент. Є всіх кольорів райдуги, бачите, та? Мої дівчата допоможуть вам їх підібрати. Такий самий, як у мене колір, це колір шостий. Якщо вас бачите, в мене таке потемніння під оком, то в мене проваленка, я не знаю, але вона завжди. В житті її не видно, але на камері завжди. Я беру 11-й коректор. Він від темного пігменту дуже добре закриває веснянки, пігментні плями. Люблю на зеленкуватих дівчатах отут його нанести. 11-й теж прикольний коректор. Ну, він не від почервонінь, він скоріше навпаки від потемнінь. Та, бачите, я нанесла такий. Це у нас називається в макіяжі голівудський трикутник. Рожевий завжди притаманний нашій шкірі, тому дивиться на фотосесіях дуже добре. Це 11-й коректор. Від почервонінь на мій колір я використовую 6-й. Є 4-й, 5-й, повірте, 4-й, 5-й теж такі дуже носибельні, класні кольори. Якщо вам хочеться все обличчя, у нас є закрите від почервонінь. У нас є основи ґрунтовки, вони в такій величенькій шабі продаються, не є дорогий. Продукти і є такі, що можна наносити на все обличчя. Я використовую їх в професійному макіяжі, але професійна косметика не містить відушок, не містить якихось таких, знаєте, поживних історій. Чому? Тому що коли ми працюємо, це косметика для візажистів, які працюють в кіностудії акторами. І ми не можемо зробити ані політикам, ані акторам алергопроби. Тому професійні коректори і професійні основи ґрунтовки можуть наноситися навіть на шкіру з опіками, тому що не мають, вони абсолютно гіпоалергенні, не мають подразнюючих компонентів, віддушок. Вони пахнуть чисто фарбою, дівчата, не лякайтеся. От вони віддушок реально не мають, тому що вони чисто для гриму створені, і ми не знаємо, хто прийде в студію. Чи людина з алергією, чи без, тому це гіпоалергенні штуки. Купляйте їх, користуйтесь задоволенням. Вже не такі в такій шайбі. В мене 11-й, і у такій шайбі в мене 6-й. Надія пише: ваш сонцезахисний крем чудовий, користуюся, дуже задоволена. Чесно, дівчата, обирала шляхом спроб і помилок. Сама користуюсь ним кожен день, легкий, а головне, не робить чутливим очі. І спочатку ефіру, дівчата, кого бентежить сонцезахист довкола очей, я спочатку ефіру розказала, що я сьогодні надибала, я дуже щаслива, чесно. Передивіться, прям класний собі захист довкола очей знайшла. Нарешті, дуже щаслива. Все, обійняла, поцілувала, промокоди подарувала, все детально розклала, розжувала. Мені здається, ми сьогодні так потужно попрацювали. Поставте, будь ласка, сердечко. Хто не підписаний, підпишіться. Вам все одно, мені приємно. Якщо вам було цікаво, поділіться ефіром на цій сторінці. Ми з вами скоро зустрінемося. Користуйтесь промокодами, залишайтесь зі мною. Я вам теж дякую, що були зі мною. Обійняла і побігла.